модний тиждень вже у Львові. Цього разу дизайнери запропонують колекції «Осінь-зима 2012». Серед дизайнерів, які представлятимуть свій одяг у торговому центрі «Шувар», будуть і вже відомі імена. Роксолана Богуцька, Ксенія Сербін, Федір Возіянов з Києва, якого вже добре знають в Італії. А ще на гостей чекає показ «От кутюр» – висока мода з Парижа. В них одягається Леді Гага та створює образ «Кабаре Мулін Руж». Наші спеціальні гості, почесні гості, дизайнери On Aura Tattoo. Це є модний дім з Франції, який входить в Французьку федерацію високої моди. Саундтреки з фільму «Володар перснів» зазвучать у Палаці мистецтва. До 120-ї річниці від дня народження автора цього твору Джона Рональда Толкіна тут виконають вишукану підбірку інструментальних та хорових творів. Виступатиме капела «Дніпро» та «Кентебіле оркестра». Всі шанувальники Толкіна почують музику, яка увійшла в трилогію «Володара перснів». Цей концерт буде тривати близько 2 годин. Хореографічна дитяча школа присвятить цілий день спектаклю. В оперному театрі вони поставлять 2 одноактні балети – «Лизмикита Вимера» та «Провал кавалерії» Арамсгеймера. З цими постановками школу вже на вересень запросили до Словенії. На сцену танцювати виходить до 100 маленьких артистів. Ми так поєднали, головні партії виконують наші випускники школи, артисти театру Соломії Крушеницької.